Тож, ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Руслан Коцаба, і цієї години зі мною в студії політичний експерт Тарас Загородній та політолог Кирило Молчанов. Вітаю. Вітаємо, і найближчим часом ми говоримо про таке. Уряд Ірану назвав брехнею версії про імовірне збиття українського борту ракетою. 180 мільярдів гривень. Новий оператор ГТС виплатить Нафтогазу компенсацію за трубу. Прикордонники затримали охоронця збитого малазійського Боїнгу МН-17. Міністр закордонних справ Вадим Пристайко заявив, що за ініціативою України планують створити міжнародну коаліцію з розслідування авіатроші літака МАУ у Тегерані. Сьогодні Іран надав доступ групі українських експертів до місця падіння повітряного судна. Міністр не підтвердив поширену в ЗМІ інформацію про те, що місце трагедії розчищали бульдозерами. Пристайко заявив, українська сторона отримує повне сприяння розслідуванню з боку Ірану. В Тегерань вилетіло майже 50 людей нашим військовим літаком. Ця команда прямо зараз, поки ми з вами говоримо, встановлене світло, розкладений літак. Вони зараз технічними засобами намагаються реконструювати літак, щоб зрозуміти, що з ним сталося. Ми отримуємо повну співпрацю від іранської сторони. Іранська сторона не тільки допомагає нам, ми отримали доступ як до деталей літака, до місця падіння. Поліція забезпечує безпеку цього місця, хоча там з самого початку, ви знаєте, мали доступ місцеві, що заважало розслідуванню. Зараз наша команда отримала доступ і до чорних ящиків, які ми плануємо найближчим часом почати реконструкцію переговорів. Так само ми отримали доступ до записів диспетчерів з Центру управління польотами в аеропорту Тегерана і нашими пілотами. Вся ця інформація наразі аналізується, і висновки, як тільки вони будуть зроблені, будуть представлені спільноті. В Ірані заявили, розслідування авіакатастрофи може тривати до 2 років. Тільки на шифровку інформації з бортових самописів літака знадобиться 2 місяці. Своїх експертів до Тегерану спрямували також Канада та Франція. Контролюватиме перебіг розслідування судова влада Ірану. Голова СБУ Іван Баканов заявив, є 2 пріоритетні версії авіакатастрофи – удар ракети і теракт на борту. Сьогодні мені вдалося записати інтерв'ю скайпом з льотчиком, людиною, яка є фахівцем у військовій та цивільній авіації, ветеран військово-повітряних сил Канади та України Юрій Собіщаков. Він, як людина технічного бізнесу, більше схиляється до того, що ймовірною причиною падіння літака все ж таки була відмова двигуна. І вірогідність удару ракетою ЗРК «Тор», на його думку, була надзвичайно низькою. Чому? Давайте послухаємо пряму мову. Если самолет попала ракета, экипаж должен был погибнуть. Тогда экипаж, самолет просто падает, взрывается сразу в воздухе. Если попало что-то в двигатель, двигатель мог взорваться. Двигатель мог взорваться, тогда поражающими элементами уже являются лопатки компрессора, лопатки турбины компрессора, части двигателя. Тогда на самолете оставаться должны были рваные раны. Рваные раны от разных поражающих элементов, но не поражающих элементов этой ракеты. То есть вероятность, по моему мнению, вероятность того, что это была ракета, очень низка. Хотя она существует. Существует. Трудно, конечно, спорить с Трампом, трудно, конечно, спорить с Трюдо. Они знают значительно больше, чем я. Но я скажу такую вещь. Первую информацию, которую я видел об этом самолете, я прочитал в Рейтере. Рейтер сказал, по информации источника из разведки Канады, в самолете произошел перегрев двигателя. Позже уже, там, позавчера или вчера, наш премьер-министр сказал вслед Трампу о том, что произошел ракетный обстрел. Я с этими большими людьми спорить не собираюсь. Я высказываю свое мнение, что, моему мнению, вероятность поражения элементами ракеты «Тор» не соответствует картине развивающейся катастрофы. Все. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки, нагадую, абсолютно безкоштовні. Отож, панове, переходимо до обговорення. Я ще раз скажу, що цьому експерту я довіряю, я особисто знаю. Це людина, яка 17 років літала в українській авіації, включно від військових літаків до Ту-154,
командиром літака і також є полковником повітряних сил Канади. З минулого року, здається, він пенсіонер. Ну так, він служив, до речі, від Канади приїжджав в Україну, як було це ж алгоритм такій співпраці, називається «Відкрите небо». Власне, він очолював ту групу. Будь ласка, пане Кирило, почнемо з вас. Ваша точка зору, от після того, що зараз оце розігрівається ця версія ракет російського виробництва, ну, як то кажуть, в цьому Путін винуватий. Я можу лише, знаєте, з інформаційної складової якось підійти до цієї трагедії, так? Не намагаючись встановити оперативну істину, оскільки не володію, як, напевно, ми тут всі якоюсь авіаційною чи там військовими знаннями, але що мене особисто здивувало, це от, дійсно перше, що в самого початку, в добу, всі розповідали про технічну несправність. І Трамп, коли звертався до нації, він там розповідав там, про те, який поганий Іран, сам Сулеймані, там, що там в цьому винен Обама, і нічого не казав про літак взагалі український. А буквально пройшла ще доба, і кардинально така концепція змінилася. Так, відповідно, синхронно виступив Трамп, Трюдо і Джонсон. Ну, те, що, скажімо так, в англосаксському світі єдина позиція на зовнішню політику, це ще Бжежинський писав в 90-х, так, що вони всі майже виступають з такою однією колокольнею. Але я би не виключав, що дійсно можливо просто зараз, ну, точніше, неможливо, а 100% Штати зацікавлена сторона, щоб у всьому зробити винним Іран. Ми не знаємо, збивали вони ж так, не збивали. Але те, що ця версія буде привилювати, це вже однозначно для, скажімо так, американського світу 100%. Україні важливо не займати нічию сторону, а дійсно вимагати якогось незалежного, об'єктивного розслідування, щоб ми зрозуміли ясність, хто винен, і той, хто винен, буде врешті-решт компенсувати збитки родинам відповідно. Відповідно загиблих, а також авіакомпанії, якщо це не її технічні помилки. А якщо відкинути, власне, версії там Ротшильди, теорії змови, пане Тарасе, як ви особисто ставитесь до того, що коли у своєму відкритому зверненні до нації, які дивилися по всьому світу, сотні мільйонів людей одночасно, він жодним чином не обмовився про катастрофу літака, взагалі, будь-то такої не існувало, і як наш стратегічний, буцімто, партнер, а по суті куратор заокеанський, не повідомив нам по своїх джерелах, що не можна випускати літаки в відкритий простір. Ну, я вважаю, що це нічого в дійсності не означає з однієї простої причини, тому що там не загинув жоден американський громадянин. Якби загинув хоча б один американський громадянин, вони точно на це звернули увагу. Хвилинку, тому що, ну, є ж версії, Іран говорить від 20 до 80. Ні, питання в тому, громадян Сполучених Штатів Америки, там не було на тому літаку. Літак. Я про літак. Про літак. Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що і тема звернення Трампа була все ж таки, буде війна чи не буде війна. Тому літак тут трохи не вкладався в їхню концепцію, тому вони про це не сказали. Що стосується того, що відбувається навколо літака, я взагалі вважаю досить правильну позицію, яку зайняв Зеленський, який не давайте дочекаємося розслідування. Тому що ми вже чули, знаєте, до повідомлення розвідки, пам'ятається чудовий 2003 рік, коли в ООН такі картинки показувало страшні, теж розвідка, що хімічні заводи в Іраку існують, там, да, які під підкриттям українських кольчуг, пам'ятаєте цю історію з кольчугами, як нам розповідали, що Кучма продав купу. Де ти, майор Мельниченко, да, зараз цікавий? Да, так, мене питання в тому, коли все ж таки до Іраку дійшли, ані хімічних заводів не було, ані кольчуг не знайшли. Тому питання, знаєте, до розвідки я досить обережно ставився. Я вважаю, що це розбірка окрема Сполучених Штатів Америки і Ірану, і нас намагаються туди втягнути. Тому в даному випадку те, що робить, як би зараз не критикували те, що робить Зеленський, я вважаю, досить правильна позиція. Давайте дочекаємось розслідування і будемо знати. Це саме стосується маніпуляцій навколо там російська чи не російська зброя. Це не російська зброя, це російська зброя, яка вироблена в Росії, яка є на озброєнні іранської армії. Напевно, ще Радянського Союзу. І ще, може, Радянського Союзу. Ми ще не це виходить, що якщо, скажімо, хтось на німецькому мерседесі вбив людину, збив людину, то виходить, що він мерседес німець. Треба судити. Ні, треба саджати президента мерседесу, який це вироблював. Пане Тарасе, ви зачепили дуже цікаву тему. Я, власне, би хотів про цинізм геополітичних гравців поговорити.
Ну, і вас також запрошую до цієї розмови. От дивіться, от ви зачепили тему Саддама Хусейна. Пам'ятаєте, коли там 79-й рік, ну я це особисто дуже добре пам'ятаю, коли 79-й рік, коли оцей шах іранський втікає з країни, коли там це Іран-Контрас, коли там захопили ціле американське посольство, ці озброєні мітингувальники, як на той час. Коли на наступний рік, в 80-му році, коли Саддам Хусейн, він тоді вважався взірцем демократії на Близькому Сході, почав війну з Іраном. Ірак з Іраном, наслідок якої, здається, чи не мільйон з обох боків загинули людей. Тоді він рахувався, отакий класний парень. Коли він буквально в 82-му році подумав, пруха, пішло. Давай-ка ми так само з Кувейту, знаючи, що Кувейт, це, по суті, держава, яка складається з одного міста і довкола куча скважин. Тоді американські льотчики буквально за півгодини, за годину доказали, по суті, Хусейну, що ти вже не наш фаворит. І пам'ятаєте, навіть і цинізм, і вони знищили повністю майже іракську армію. Залишки іракської армії якраз, власне, і сформувався ІДІЛ, так? Ну, ісламська... Це вже друга кампанія. Так, але, ну, маю на увазі, але офіцери, які керували. Ну, я б повернувся до Ірано-Іракської війни. Тоді Радянський Союз підтримував тоді Ірак, а якраз Сполучені Штати Америки підтримували Іран, тому що вони допомагали їм. Ну, я говорю про 80-й рік, коли Іран... По суті, якраз після того, як випустили... Про американський шах, він програв, він втік. Ні, він втік, а Ірано-Іракська війна якраз була після того... Році. Якраз після того, як це... І тоді американці, от ту, те, що ви згадали, Іран-Контрас, це якраз йшлося, що американці дійсно допомагали тоді Ірану. А ви пригадуєте, до речі, як була ситуація з курдами? Коли, скажімо, той самий Саддам Хусейн знищив чи не 200 тисяч курдів, ну тоді, власне, то тоді вважалося, що ну, так треба, бо тому що Саддам Хусейн хороший парень. А потім гопи пригадали, що виявляється, Америка чи найбільший захисник курдів, зайшлися мова про вільний Курдистан, найбільшу державу на Близькому Сході. От, власне, оцей процинізм, я пропоную вам. Так політика, в принципі, аморальна. Ні, вона, ні, питання... То виходить, що ви, як політологи, теж маєте то відношення? Ні, питання в тому, що ми, ну, в цьому, ну, це називається не наші війни, умовно кажучи. От, наприклад, зараз розбірка Сполучених Штатів і Ірану, оце не наша, ну, умовно... Зростання ціни на нафтопродукти. Зараз, напевно, через тиждень-другий на світлі нафтопродукти зростання. Не буде. Зростання якраз що найбільше, що показала ця от історія з Іраном, не зросли ціни на нафту. І це велика небезпека. Це означає, що війна все ж таки в Ірані буде. Після обрання Трампом вони не допустять все ж таки, щоб... Дякую, що ви заспокоїли водіїв, власників автотранспорту. Ні. Питання в тому, що у Сполучених Штатів Америки достатньо власних ресурсів, і Саудівська Аравія, вони можуть підтримувати цю теорію. Ну, от Трамп наголосив, що вони вже є енергетичними залежними. І це є самою великою погрозою для Близького Сходу. Це означає, що тепер не будуть дивитися, ну, не будуть вже чекати і дивитися, там, миритися з тим, що відбувається у Близькому Сході. Тому особливо це стосується ядерної зброї. Дякую, але, пане Кирило, а як ви тоді ставитесь, власне, до тієї такої теми, коли вушка Китаю стирчать? Коли Китай – це єдина країна, яка демонстративно ігнорувала, маю на увазі, санкції проти Ірану, ембарго, і, по суті, 90% всіх нафтопродуктів закуповувала, власне, з Ірану. І зараз виходить так, що... Китай готовий змусити Іран дати якби задню. Теоретично говорять, навіть що це дійсно були порожні об'єкти, щоб по казармах не потрапили ракети. Ну, можливо, з домовленістю з Путіним. А Трамп, відповідно, і прислухався. Ні, якраз я думаю, що ну, в найближчій перспективі якраз війни не буде. Це не потрібно Трампу до виборів в розрізі виборів в Сполучених Штатах. Ну чому? Ну, перед виборами, тому пам'ятаєте, що, коли... Це може мати небезпечні, вибачте, небезпечні наслідки, оскільки навіть маленька переможна війна може вилитися в різну кількість гробів, котре американським виборцям не сподобається. Там взагалі суспільні думки ж бачили в Штатах. Там більшість взагалі проти будь-яких війн на Близькому Сході. Ні, ну вони дійсно, я був нещодавно в Америці. Вони дійсно, це суспільство ситого достатку. Але ми пригадуємо історію з тим самим, пам'ятаєте, був такий саксофоніст Білл Клінтон. І він в овальному кабінеті дав
такий приватний урок для Моніки Лівінської, чисто гріна на саксофоні. І таким чином був міжнародний, ну, якби, і скандал, і загроза імпічменту. І наскільки я розумію, там було просто бажання потім отої кампанії Іраку просто перебити меседж негативний, який був проти Клінтона. Ні, то була, тобто, там була війна на Балканах. Я припускаю, для відволікання уваги може Трамп зробити? Там була у нього війна на Балканах і бомбардування Білграда. Да. Так. Але вони всі діють по одній методичці, яка називає «хвост виляє собака». Там оця вся схема описана. Вони і до речі, і Буш молодший також це робив вже в Іраку. Так? Обама там в Лівії виступав. І, до речі, Трамп, можна багато на нього катити бочку, що він така експресивна, імпульсивна людина, але він ще не почав жодної війни. Це не перше. Президент в 20-му. Ну, він обіцяв, цих, хто нічого не починав. Обіцяв своїм виборцям, що ми не будемо втягуватись в великі війни. Це одна із його пунктів його програми. Тому він, ну, точно до виборів він великі війни не буде лізти, тому що він говорить, що США і так забагато витрат на оборону має, хоча оборонне замовлення у них зростає постійно. Тому, ну, власне, але війни він наступати. Це виглядало цинізм, коли він відмовився фінансувати свою частку в НАТО, поки не заплатить європейські партнери. Ні, німецькі. Так він правильно їм запитання задавав, тому що він сказав, ні, Трамп абсолютно запитання логічно запитав. Шановний, у вас норматив витрат мінімум 2% ВВП. Там, да? Запитав Німеччину, вибач, почекайте, ви будуєте газогін зараз з Росією, там, да? Даєте їм гроші, а потім ви приходите до мене, захисти мене від Російської Федерації. І, або купив мене дорожчий газ. Ну, звичайно, що його інтерес, тому що якщо зростання, ні, він же дотиснув країни НАТО. Країни НАТО зараз два рази збільшили витрати на оборону, там до 400 мільярдів в дійсності вже доходить. Гаразд, вибачаюся, в нас є телефонний дзвінок, пріоритет дозвонювачем, доброго вечора. Не встигло. Опс. Гаразд, продовжимо до цієї ж теми, але в руслі, з чим це може для України? Поки що нічим. Ну, не тут... треба влазити. Тут ми вже влізли в вибори Сполучених Штатів Америки, досі кається. Тепер Зеленський, який, в принципі, до цього не мав ніякого стосунку, тепер вигрібає все, що зараз відбувається. Тобто ви підтримуєте те, що коли, скажімо, на нараду по загибелі українського авіалайнера не був відсутній пан шановний лейтенант Іван Баканов, керівник СБУ, він був тоді, здається, в Куршевелі, коли був відсутній міністр МВС Аваков, він той час був, здається, в Італії, десь на островах, в своїй вілі, коли був відсутній пан не Пристайко, а Рябошапка, десь, здається, він в Франції був, коли його керівник офісу десь де був в теплих краях, ну, то може і краще, що їх не було? Що таким чином, як китайці, знаєте, що нехай проблема, сидиш на березі, чекаєш. Тут дійсно є плюс, тому що вони не наляпали лишнього, так, якщо б вони були на місці. Але я вам скажу, можна ще, я вам скажу більше, у нас навіть не відбулося жодного екстреного засідання там парламентського комітету по національній безпеці і обороні, чи по закордонних справах. Тобто, взагалі нікого. А, пан Єременко, він великий фахівець. Жодних кроків взагалі не робиться. Але мені здається, була якась інформація від пана Єременка на його особистій сторінці, вже не в якості, слава Богу, керівника комітету, що він так, там він казав... Ще, він ще керівник комітету. Так, він казав, що треба досі обов'язково Америку підтримувати, там... Але казав, що це його приватна думка. Ну, приватна думка депутата не може бути. Ми його отримали на вашу зарплату. Це є шизофренія політична, дивіться. Що він, людина, яка вже інтересується повіями без табу, має моральне право ще щось там вякати. Ну так, да, тут дивна ситуація, що він сам не подав відставку, не пішов з комітету і чекає, поки там когось... І нарешті обирає. У нас є телефонний дзвіночок, може цього разу ви нарешті додзвонитеся. Доброго вечора, ви в ефірі. Юрій Харків. Будь ласка. Трошки дальше... Запретили би, це катастрофа могла б і збіжати би. Яким чином? Самоліти. Вас дуже погано чути. Ви або відійдіть трошки далі від телеприймача, або тому що ми вас не чуємо зараз. Якщо б раніше самоліти запустилися, то катастрофи не було б. Чому раніше не могли зробити? Якщо не відділи, то обостряється обстановка. Чому раніше не могли?
Зрозуміло. Ну, бачите, коли, скажімо, той самий уряд Канади дав команду всім з Ірану, з Іраку і контингенту, який був канадському контингенту в НАТО, в силах НАТО і всім іншим цивільним службам, які працювали в Ірану і Іраку, то використовували всі літаки, всі рейси. Мені здається, що тут неможливо звинувачувати. Так, а я вам скажу, що і після трагедії взлітали літаки, і до взлітали. Ні, так вони досі літають. Там не закритий, там закритий повітряний простір. Це ж не панацея, так. Там не закритий. Там в той ніч, якщо не помиляюся, взагалі біля 20 літаків. Давайте літали. Таким чином. Ми не є прихильники теорії змови, але разом з тим, давайте, ви як політологи, чи не хотіли би ви зробити аналогії, власне, з рейсом MH17, де теж там був не український літак над українською територією збитий, а тут український літак над неукраїнською територією. Власне, під кутом того, що там 5 років вже ніхто не знає достеменно, немає остаточного висновку комісії. І тут нас вже зараз накручують, що треба чекати рік, а то й 2 роки. Ну, я все ж таки відрізняв ці два процеси. Чому? Тому що все ж таки вже доведено, що це був російський бук і російський з російської частини. І суди йдуть зараз в Нідерландах, повинно продовжуються. Суд, здається, в березні місяці тільки починається. Він починається суд, вони слідство закінчили, прокуратура Нідерландів вже передала до суду, у них вже судові процеси йдуть. Тут я б не порівнював ці речі. Ну, тут питання в тому, що є сторона обвинувачення, є ядерна держава Російська Федерація, і, звичайно, що з нею більш обережно воно будуть ставитись. А що стосується Ірану, то, звичайно, тут простіше швидше будуть ці процеси тривати, якщо в дійсності будуть зібрані докази, що саме цей Іран винен в тому, що відбувається, не було технічні несправності, що саме іранський ТОР, який був на зброєнні іранських збройних сил, випустив ракету, як говорять наші союзники, їх розвідки, тому що, якщо вони говорять, що є тепловий слід від ракеток, опублікуйте знімки. Це, до цього достатньо цього зробити. Чому досі цього немає? Тому вони, що я впевнений, що... Вони, до речі, по MH17 також не опублікували чомусь американці з супутників. Хоч розвідували супутники. Вони... Ні, ну я вам скажу, як я не є фахівцем, але років 35 тому я служив протиповітряній обороні. Я оператор РЛС 5Н87. Угу. Зараз це вже розсекречено, вже можу говорити. Але, власне, я можу підтвердити пана Юрія Собіщакова, тому що ракети є двох типів. Є ракети, які працюють на інфрачервоне випромінювання, на тепло. З ними деколи, навіть, знаєте, як то вистрілюють теплові ловушки, так? Магній, такі згустки магнію, що вони до себе притягують. А всі інші ракети, ті серйозні ракети, вони так звані радіолокаційного наведення. Їм нема сенсу залітати в двигун. Вони вистрілюють перед ракетою. Вони можуть вистріляти і ззаду ракети, але, як правило, ви знаєте, чому рахують їх? Навіть той самий ТОР. 12 кілометрів – це якщо на зустрічну. І 6 кілометрів, бо він ще й доганяє, ще витрачає енергію. Тому, і тим більше, вона 2,5 тисячі кілометрів має. Вона не є швидкісна, та як деякі сучасні ракети, які мають там 7-8 тисяч кілометрів за годину. Тому я не є фахівцем, але, власне, до речі, як фахівці, як експерти, чому, кому може, на вашу думку, вигідний, власне, от така спішна, вірніше, кореляція такого успішного прибирання місця трагедії, так, де впав, де була, відбулася авіатроща, тобто це надто швидко, і, власне, мусування цього сліду, як вони завжди наголошують, ракети російського виробництва. Ну, дивіться, тут вже питання більше до Ірану, і це все ж таки на їх території відбулося. Відповідно, це якщо вони хочуть, щоб їх не підозрювали і не годували весь світ фейками, це вже їхні проблеми в даному випадку, щоб вони з'ясували. Ну, і України, тому що це наш літак, загинуло в тому числі наших громадян. І питання Франції, Канади, тому що багато канадців загинуло, ну і громадяни Ірану там теж були. По суті, 130 канадців, просто частина була, половина була з канадським громадянством, але теж вихідці з Ірану. Так, тому студенти. в даному випадку, громадяни є громадяни, тому в даному випадку, звичайно, що ці три країни повинні бути головними, хто повинен вимагати, в першу чергу, прозорого розслідування. Тут питання більше до Ірану, щоб вони теж не робили таких рухів, які можна трактувати, те, що ви щось там приховуєте. Ну, але я мушу сказати, і зараз переходимо до наступної теми, але я мушу сказати, що мене особисто дуже вразило, що навіть Швеція, яка втратила 4 людей, там, сім'ю, там, шведська сім'я загинула,
двоє дітей, і тато, і мама, вони оголосили вседержавний траур, жалобний день. Канада не оголосила. Але ми йдемо далі. П'ятий президент України Петро Порошенко порадив Володимиру Зеленському довіряти розвідувальній інформації від західних спецслужб. Він також вважає, що голові держави слід вимагати проведення спецзасідання Радбезу ООН, аби за участі України обговорити ситуацію навколо катастрофи. Пропозицію долучити до розслідування Росію Порошенко назвав категорично неприйнятною. І ця трагедія вимагає максимальної концентрації уваги та зусиль українського керівництва і вітчизняної дипломатії. Ми маємо відновити справедливість, вшановуючи пам'ять і честь загиблих, зберегти проукраїнську міжнародну коаліцію та не допустити втягування України в геополітичні конфлікти. Теж ніби на морях чоловік відпочивав, щось не дуже загоріли. Пане Кирило, прокоментуйте, будь ласка. Ну, Порошенко, він, в принципі, зайняв таку амплуа, я знаєте, як такого регента при неповнолітньому правителі, так, постійно якісь поради надає, що треба робити, і так же з півроку. Замість того, щоб, до речі, ходити на допити, куди там постійно викликають. Тобто, чесно кажучи, складається враження, що Порошенко вже освоївся, що йому нічого не загрожує, так, і постійно починає поучати. Ось, роздавати якісь поради. Я не пам'ятаю, щоб коли він був президент, так, щоб він там ось, скажімо так, всіціло рухався тими порадами, котрі йому надають західні партнери, включаючи там ту ж Німеччину, Францію, там по мінським домовленостям і так далі. Він там якусь свою лінію. Ні, ну він по першому разу їхніх кандидатів до міністерства він взяв на роботу. Потім, правда, він їх позбувся. Так, тому, чесно кажучи, це знову ж таки, як на мене, бажання просто підставити Зеленського. Він преслідує свої мотиви, щоб дискредитувати президента, щоб в нього рейтинг падав. І тому він буде надалі, по суті, підставляти його, щоб він зараз зайняв позиції Сполучених Штатів, відповідно, став стороною конфлікту, побив горщики з Іраном, побив горщики, відповідно, з союзниками Ірану, це там Туреччина, Китай. Класична маргінальна позиція, чим гірше, тим краще. Ну, по суті, так. Пане Тарасе, мене цікавить, власне, чи реально робити засідання Радбезу ООН без участі Росії? Це технічно неможливо. Ну, да, Росію буде теж визначати, тому в даному випадку, ну, в принципі, вимагати можливо. Можливо, навіть може і проведення бути, тому що якщо Російська Федерація чи інша країна буде чинити опір, наприклад, цьому, то це можуть підозри виникати, чого ви так нервуєте. Тому, звичайно, що можливо так. Ну, нас кажуть на Західній Україні, декум, декоровай. Розумієте, якщо, от то, що ми з вами говорили, якщо китаєць на німецькому мерседесі роздавить людину, то що? Він, виходить, німець? Ні, я все розумію. Ну, тут є ще тиск, що все, що з політикою пов'язано. Ну, тоді обговорять на засіданні, ну, приймуть якесь рішення, ну, скажуть, ну, давайте будемо розслідувати. Ну, на цьому воно закінчиться, тому що винуватих там в дійсності немає. Єдине мене цікаве, що пан Порошенко мав на увазі довіряти даним розвідки, тому що поки що в даних розвідок, окрім посилань в інтерв'ю Трампа, який так віцієвато сказав, там, да, що у мене є сумніви, що, можливо, там десь щось було, і, можливо, це було випадково, теж, можливо, ракетою, як говорить наша розвідка. Тобто, даних поки що опублікованих ми не маємо. Те, що там десь хтось опублікував якісь відео, що якийсь хтось щось збиває, ну, я не вважаю це доказом, воно якось так дивно виглядає. Або фото. Ходить, які, тобто, я вважаю, що головне заняття будь-якого там мешканця Тегерану – це ходити по місту, там, да, і випадково знімати, вночі знімати, і випадково знімати саме це місце, де вночі небо, де саме в цьому місці те щось відбувається. Ні, і направляючого голову Катору, яка існує в фотографії, мене за першою освітою, я лісівник. У мене екологічна освіта перша. Я вам скажу, я зразу придумав, звідки сухе листя буку, букових дерев нема в Ірані. Звідки воно там на фотографії присутнє? Або фотографія, якась канава, лежить кусок ракети, написано, що ось кусок ракети, яка розбила літак. Так? Ну, це також, ну, на твіттер-аккаунт, який завжди склався фейк. Ну, це точно ніякі докази, тому я хотів би побачити реальні докази, а не розповіді і так далі. Ну, і розслідування, звичайно, повинно бути, і чорні ящики, і присутні представники технічних служб, які цим займаються.
Дякую, пане Кириле. Ще ви, якщо у вас є якісь думки стосовно цього, чому Іран так поспішає зачистити місце трагедії і таким чином дуже багато експертиз уже унеможливлені? Ну, вони ж не можуть також безкінечно, щоб ті обламки лежали. Так? Вони їх повинні дослідити, описати, а потім, можливо, будуть збирати і потім в якомусь цеху ну, якось відтворювати цей контур цього літака. Це по-перше. По-друге, ну, як показує досвід, 90% випадків всіх авіакатастроф все зрозуміло буквально зразу, що відбулося. Так? Час витрачається лише, щоб можна було виявити деталі, що призвело до таких ситуацій, щоб вони не повторювалися в майбутньому, якщо це технічна несправність. Так? Тому я думаю, що, в принципі, виявити, це була ракета чи не ракета, досить просто. Треба просто на місці, дійсно, якщо там будуть українські допущені наші фахівці, щоб вони побачили, чи є там ось ці, як вони називаються, ця шрапнель, так, котра вилітає, чи там по обшивці літаків. Власне, це в ракеті ТОР 14,5 кілограм шрапнелі. Вона, якщо розлітається, все одно вона потім падає на землю, бо є сила тяжіння. І чому немає фотографій шрапнелі? Тобто, вічдоки можна досить швидко зібрати. А самі чорні ящики, ну, так, сьогодні слухав одного авіадиспетчера, каже, що це, по суті, як флешка, така велика. Її можна підключити до комп'ютера і считати інформацію, якщо вона не пошкоджена. Якщо пошкоджена, вручну, але там також є всі дані. Там же ж не лише розмови пілотів, там ще й дані, типу, параметричні, так, висота, там, рух, там, ну, і технічна інформація. Тому, в принципі, якщо це не буде знищено, все, в найближчі, ну, зразу не знищено, то з'ясувати істину можна досить легко і досить швидко. Просто ситуація, як показує, досить заполітизована, потім такі авіакатастрофи, як там, коли літак над Локербі, здається, так, він зірвався у повітрі, тоді ще Каддафі обвинувачив. Це також десятиріччями розслідувалося, що там відбулося. Ну, тобто, це вже просто питання політичне, так, наскільки будуть вплив зовнішній, внутрішній, політичний, це все можна буде вже маніпулювати цим, по суті, цією трагедією. І зараз уже трошки воно віддаляючись, але разом з тим, притримуючись теми якраз трагедії з українським літаком, авіатроші, будь ласка, прокоментуйте відсутність очільників правоохоронних органів на нараді. Хоч зараз кажуть, подав ознаки життя лейтенант Іван Баканов, він щось там прокоментував. Ну, дивіться, я спокійніше до цього ставлюся, тому що я вважаю, наприклад, ви сказали Рябошапка, а до чого тут взагалі Рябошапка? Він розслідування не може вести в Ірані, раз. Що стосується того самого Баканова і так далі, ну, звичайно, що підозріло, що він гуляє в Куршевелі. Точно не на зарплату СБУ, я думаю, там вистачило б тільки на годину перебування в Куршевелі всієї зарплати. То з глибоким табу. Місячний, да. Там, ну, це в залежності від того, хто консультує. Так, звичайно. І, ну, в даному випадку, я скажу, було засідання РНБО. Ну, Данілов, принаймні, був на місці. Фахівців... Зеленський за 18 годин таки з Оману встиг приїхати. Це дуже цікаве питання, чому вони президентський літак не відправили за ним. Це дуже таке питання. Ваша точка зору і глядачам буде цікаво. Як ви характеризуєте, що дійсно Зеленського, який поїхав в Оман, він так дуже перетрудився? Ну, я вважаю, тут було некоректна його поведінка, не повинен він там. По-перше, вони обіцяли, що він буде в Буковелі, а він чомусь опинився в Омані. Це раз. І, по-друге, я думаю, що це буде урок для пана Зеленського, який повинен розуміти, що, враховуючи те, що він президент, то за ним слідкує мінімум 10 розвідок. Невже він не може пригадати досвід Мальдівського береги? Ні, тут насправді дійсно ситуація дивна, оскільки виявляється, вони всі наївні люди. Вони вважають, я про президентів наших, що в 21 столітті публічна особа, перша особа держави вважає, що вона може десь сховатися в світі. Ну, ми абсолютно в глобальному світі. Тут на кожному куті вже є якась камера чи людина зі смартфоном. Тому на Славку Бакарчука сьогодні фотографії, що він прищики собі на пляжі давив, і то вже у відкритій мережі. Тобто будь-яка публічна особа, включаючи і президент, повинна розуміти, що вона постійно під кутом камер. І вона може лише у себе в квартирі, якщо застурить вікна, так буде недосяжна до мене. І не мають права публічні особи на приватне життя. Ні, питання не в тому тут. Якби вони там, наприклад, пояснили, там, ну, в Оман я взагалі вважаю, що Зеленському він не мав права у будь-якому разі летіти. Ну, там дешевше, як Емірат. Ні, ну я розумію, що дешевше в Албанії, я думаю, і не так далеко. Питання в тому, що, ну,
по-перше, вони заявляли, що він буде в Україні, він буде в Івано-Франківській області, в Буковелі. Це раз. І тому, звичайно, що поява його в Омані, вони повинні все ж таки пояснити. Це раз. І все ж таки, як би там не ставилось там до Порошенка, то Порошенка все ж таки на четвертий рік поїхав, а не у 2014 році теж не поїхав на Мальдіви. А тут, в даному випадку, ну, я думаю, що для нього великий урок буде і розуміти, що в дійсності не сховаєшся. І я впевнений, що Зеленський повинен розуміти, що його рух, ну, мінімум, я ж говорю, 10 розвиток – це зовнішніх, а ще внутрішні конкуренти, знаєте, відсвятковують. Пане Тарасе, ви нагадали мені, от, власне, про шкоду для здоров'я ці всі переміщення. Тут Буковелі, тут Оман. Я просто пригадав, на початку 90-х в мене був, я, щоб рятувати і себе, і сім'ю, після аспірантури я літав в Емірати, але з бізнес-турами, чартерні рейси. То все. І я знаю, настільки прикро, коли звідси вилітаєш мінус 20 градусів в курці, а там в шорти і вода 25 градусів. Воно реально для здоров'я, воно не є альо. Не є дуже так, це корисно. Ну, у нас не мінус 20, у нас дуже тепла зараз зима, так що, мабуть, такого перепаду немає. Гаразд. А ми переходимо до наступної теми. Новий оператор газотранспортної системи України віддасть НАК «Нафтогазу» понад 180 мільярдів гривень. Про це повідомив виконавчий директор НАКу Юрій Вітренко. За його словами, протягом 10 років компанія «Магістральні газопроводи України» погашатиме свою вартість перед «Нафтогазом», віддаючи частину прибутків. Нагадаю, до завершення поділу «Нафтогазу» глава компанії Андрій Коболєв оцінював ГТС у 34 мільярди доларів. Рік тому озвучували цифру уже тільки в 14 мільярдів доларів. А з 1 січня «Нафтогаз» втратив право власності на газотранспортну систему. Відтепер її правовласником є держава в особі Міністерства фінансів через магістральні газопроводи України. Це назва компанії. Ну, в нас зараз ми перейдемо до обговорення. Здається, в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ви в прямому ефірі. Зрозумів. Да, не хочеться нам сьогодні розповідати. Тема. Але, панове, давайте обговоримо власне тему. Коли з державної кишені, ну, «Нафтогаз України», в державну кишеню Міністерства фінансів будуть якісь перерахунки. І взагалі, як ви сприймаєте позавчорашній шантаж Коболєва, який сказав, ми з прем'єр-міністром будемо вирішувати, куди дівати 2,8 мільярди доларів російських. Знаєте, я вже давно не слухаю, що ця парочка несе, Вітренка і Коболєв. Я давно впевнений, що вони повинні давно вже в ДБР ходити на допити. І по своїх преміях, і по всіх цих каламутних мутках навколо «Нафтогазу». Я в Вашингтоні, до речі, бачив, мене спеціально привезли під будиночок, де мама Коболєв. Ну, ви бачили, куди 8 мільйонів. Де 8 мільйонів закопано. Американські сенатори заздрять. Я думаю, там це велика країна Україна, яка може дозволити собі. Я вважаю, що давно там треба розбиратися, що відбувається на Нафтогазі, що це за каламутна структура, яка якесь ООО, яке вже керує наше ГТС. Що там вони? Ну, я думаю, що це тільки після вже, коли почнуть розбиратися бухгалтерії, проводити, негайно треба аудит проводити, що там відбувається. Тому що я не вірю жодному слову. Точно, щось мутять, це точно. Тому хтось ГТС, кудись воно перевантажує. Мені цікавить, за яким тарифом ви качаєте газ з «Газпрома»? Закрита інформація, комерційна таємниця. Що значить закрита таємниця? Значить, тирі ці гроші і в різницю собі в кишеню. А потім купуєте російський газ через швейцарські прокладки, потім розповідаєте, що це європейська країна, ціна на газ. Все було би так, не було би так сумно, якщо б вони не розпоряджалися нашими з вами грошима. Чи не так, пане Кириле? Так в цьому це і ключова загвоздка. Ну, Бог з тима вже фінансовими, скажімо, там, чи бухгалтерськими, правильно казати, переводами, хто там кому платить. Чи «Нафтогаз» їм, магістральним трудопроводом, чи Мінфін їм, чи вони обов'язково. Ну, завжди, до речі, при всіх президентах «Газ» і «Нафта» – це були бізнесом чисто президентським. Ну, можливо, поки Зеленський не зацікавився. У мене інше питання. Чому після всіх цих побідних реляцій по 3 мільярдам, по транзитному контракту, ми так і не прийшли до ключової нашої мети – це зниження тарифів на газ для населення?
Тобто у нас всі президенти, до речі, казали, що цих 20 мільярдів вистачатиме для населення, для потреб населення. Чому так? Так, Гончарук там видав якусь постанову, що буде знижуватися тарифи. Тарифи не знижуються. Тобто, не зрозуміло, чому зробили підписали контракт транзитний, але не зробили пункт крок другий прямі закупівлі в Газпрому, котрий дає можливість знизити відповідно. Власне, вже не буде так званого словацького газу. Так, так, для кінцевого споживача. Тобто, ми впираємося це в мінімум 100 доларів. Мінімум 100 доларів від ціни загальні. Ну, я не можу зараз сказати по цифрам, але точно це призведе до зниження до кінцевого споживача. Ну, чотири європейці отримують там за 278. Тобто, розумієте, ситуація така, що, як на мене, якраз ось цей нафтогазовий спрут, він взагалі не бажає всю корупційну складову у вигляді реверсу словацького, швейцарського, просто позбавлятися. Тобто, на... це ж, до речі, Росія ж офіційно до останнього пропонувала на прямі контракти переходити, так? Ще в грудні місяці. Тобто, коли рік назад про це вперше казав Бойко з Медведчуком, що це ну, можливо, так? Перед виборами казали, що це трюк такий. А потім Росія казала, так, це наша пропозиція. Давайте транзит, давайте арбітраж рахуємо і давайте прямий контракт. І тоді на це 20% раз, потім здешевлення самого газу на світових ринках десь ще відсотків на 15, все ще, і ще, і девальвація долара, тобто гривні. Відповідно, можна ж було тарифи знизити на мінімум на 50%. Але чомусь у нас премії Коболєва Вітренка знову собі виписали, тому що є транзитний контракт. Відповідно, вони зараз думають, що робити з цими 3 мільярдами. А населення України отримує далі платіжки підвищені, незважаючи на те, що дуже-дуже тепла зима в нас. Тобто, на жаль, ми з вами знову вилили, як громадяни, в морі. Ну, Бог нас береже, бо тепла зима – це менше споживання газу. Пане Тарасе, ще до цієї теми. Ваша думка? Власне, прокоментуйте. Це шантаж, коли він каже, що ми з прем'єр-міністром вирішимо, куди дівати 2,8 мільярди? Звичайно, шантаж. Ну, звичайно, шантаж. Що значить ми з прем'єр-міністром? Там, ну, я не розумію, що у нас ну, Коболєв вже ми є. Ми Ніколай Старий, ми у нас вже прем'єр-міністр, у нас вже прем'єр-міністр, є гроші там, да, є. Я б взагалі не на енергомодернізацію витрачав гроші, а не щоб ми не закуповували дорогий газ імпортний. Але вони це не хочуть. Що значить ми будемо вирішувати? В даному випадку, ну, це просто вже нахабство. Ну, після позавчорашньої новини про турецький потік, ваші версії, хто найбільше наживатиметься на металоломі, який що перетвориться одночасно, можливо, через кілька років? Не так швидко, але звичайно, що в дійсності буде відбуватися така тиха евтаназія ГТС. Це вже зараз зрозуміло, тому що Росія послідовно будує газогони. Чи Північний потік 3 запланували? Ну, подивимось, поки Північний потік 2 поки що за максимум поставили. Ну, подивимось, що буде. Ну, я думаю, що теж вони це добудують. В дійсності була і пряма пропозиція, то що говорив колега щодо і поїздок і Бойка, і Медведчука до Москви. Це було ще рік тому, що це про це говорилося. Навіть перед виборами на цьому пиарилися. Так, і питання в тому, що в дійсності питання ГТС, воно стоїть гостро, тому що єдине все ж таки країна, яка може забезпечити ресурсно, це є Газпром. Поки що вдалося на 5 років забезпечити транзит, але знов таки невідомо за яким тарифом, досі невідомо, що там вони там, з яким тарифом, що там закуповується і так далі. І можна знизити ціни на газ, можна хоча б довгострокові контракти з тими прокладками хоча б зробити, тому що довгострокові контракти завжди ціни на газ менше. А ви навіть цього не робите. Ви на спотовому ринку купуєте у великих газових держав, як Люксембург, Швейцарія, Словаччина, Польща і так далі. Ну, це абсолютно це корупційна схема, в яку вже втягнути так звані чесні, непідкупні наші іноземні партнери. Там, да? Тому що це ж теж якісь прокладки. Ми пам'ятаємо метаморфозу з паном Шрёдером. Ну, і Шрёдера, тут вже, що це за тьотя Спортсвуд, яка сидить у нас на спостережній раді, яка де-факто контролює вже діяльність Автогазу. Ну, бачите, тема спостережних рад, я би взагалі хотів з вами детальніше поговорити, бо тому що тут вискакує ще і наші колишні мої колеги Мустафа Наєм, Лєщенко, Оксана. Великі железнодорожники. Так, власне, але давайте на сьогодні, можливо, цієї теми досить. Переходимо до наступної теми.
Нову революцію в Україні пророкує Тетяна Чорновол. Екс-депутатка записала відеозвернення у червоній сукні та з автоматом в руках. Зброя, за словами пані Чорновол, нагородна. Подарунок покійного чоловіка, а дозвіл на неї надав особисто міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. До речі, в 2017 році Аваков нагородив Чорновол пістолетом Форд 9. Тоді це викликало неабиякий резонанс, адже екс-нардеп раніше перебував на обліку психіатра, що за законом не дозволяє володіння, увага, не травматичної, а вогнепальної зброї. Для чого ж Тетяні Чорновол витягала автомат? Давайте послухаємо пряму мову. Мені прийшла ідея зробити цикл відео «Щось на кшталт поради революціонерам». Розумієте, я ветеран трьох революцій. І скоро нас чекає нова. Безумовно чекає. Бо я вірю в український народ, який завжди виходив на Майдан за незалежність. Я людина, для якої революція не сенс життя, а засіб усунути від влади в Україні не державників, а тих, хто готовий злити Україну під Росію. У мене є правила, у мене є червоні лінії. Перше головне правило. Революція – це не війна, і ворогів в ній немає. Партію капітуляції до влади приводить народ. І революція – це робота того самого народу над помилками. І найголовніше тут – не допустити, щоб ця робота над помилками переросла в громадянську війну. Ви спитаєте, а до чого тут автомат? Пояснюю. Вирішуємо внутрішньодержавні питання. А в приціл ловимо Путіна. Ми ж збираємося повертати Крим. Це вже другий подібний ролик. Вперше Чорновол показала червону сукню та автомат напередодні зустрічі в нормандському форматі. Тоді вона закликала виходити на Майдан проти капітуляції. І, з одного боку, я от власне обговорення не хотів би робити її піар, бо тому що перед вами в студії був професійний психолог, який вбачав власне ознаки, що розлад психіки. А якщо це, не дай Бог, не хвороба, а якщо це цинічне бажання хайпу спровокувати чергове приниження України під приводом власне таких слів про патріотизм, про боротьбу з агресором? Ну, я не думаю. Я думаю, що вона повністю розуміє, що робить. Вона привертає увагу до себе. Ми ж обговорюємо це зараз, її відео там, да. Ну, якщо вона нічого протизаконного не робить, кожен в нашій країні може робити все, що завгодно. Тобто говорити, це холоднокровний розрахунок? Жодних психіатричних відхилень? Ні, ну я психологічний, я б не говорив, знаєте, що я не психіатр і щось не пов'язано. Вона політик, колишній народний депутат, привертає до себе увагу. Ну, у нас кожен народний депутат може привертати до себе увагу. Вона ж, до речі, вчилася, вже закінчила 2 роки назад, як вона називалася, це не інститут, чи не знаю, там військові курси, так, і на командира мінометного розряду. Тобто вона ж там проходила, і психіатрична експертиза, її не могли допустити, якщо вона не врівноважена. Камікази якісь, а можливо, є якісь підрозділи камікази? Служби, я думаю. Можливо, є якісь підрозділи камікази? Ні, справді тим, що я зараз от в ефірі, до речі, скажу інформацію, яку ніде не звучала. Я коли був журналістом тоді від іншого телеканалу західноукраїнського на Майдані, це був перший день Майдану, коли зупинили машину з озвучкою, перегородили, якраз тоді всі кинулись перегородити Хрещатик. Можливо, це буде, я забув, 26 число чи 27 вечір. І я звернув увагу, біля мене була Тетяна Чорновол. І вона теж, вона якби робила, що вона буцімто не в собі, щось там репетувала, то все. Але при тому я звернув увагу, що вона холоднокровно викручувала, а виявляється, оті всі турнікет, вихід до Хрещатику, дороги, вони вже завбачливо були перепилені і прикручені на болтики, які відкручуються. Тобто сварки там не було, це була заготовка. І вона про неї знала, вона була втаємничена. І вона, кричачи, роблячи з себе інтелектуально стерильну, будь-то неповносправну, вона холоднокровно відкручувала ті болтики і перша виводила оту шеренгу, щоб перегородити Хрещатик, коли вона відкрила цей прохід. Тобто це я теж підозрюю, що це не психіатри мали би працювати і не психологи, а, можливо, правоохоронні органи. Гаразд, коротенько ваш прогноз. Протягом найближчої доби у неї заберуть
не її, а нагородний її чоловіка автомат і нагородний її пістолет Форд 9, чи не заберуть? Це вам питання і вам? Вам перше? Я думаю, що ні. Тобто держава вже втратила монопольне застосування сили? Ну, по-перше, ми не знаємо, то справжній автомат чи не то, що вона тримала. Якщо у неї був, і у неї є нагородна зброя, вона законний спосіб. Її чоловіка? Ні, ну я говорю, ми не знаємо, що то за автомат, то може муляж був. Якщо у неї є нагородна зброя, які особи, ну я бачу в вашому підводці, що її Аваков особисто дав зброю. Це пістолет Форд 9. Ну, якщо воно автомат подарував чоловікові. Ні, ну, ні, автомат не міг подарувати, тому що автомат... Авак подарував і навіть кулемет, да, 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 що ви знали. Так, я це не був. Ну, то раритет, ну то Максим раритетний був такий там. Але ж куля в лоб, це ж так символічно було. Пане Кириле, ваша думка? Та нічого нікого не заберуть. Ми ж бачимо, що позиція і президента нового, і команди, що вони будуть максимально гасити ці всі конфліктні ситуації без застосування сили. Тобто, ну, просто інформаційно якось перебивати все там. Нічого не заберуть. Я вам вже кажу про те, що окрім Авакова, нагороду зброї роздавало ще й СБУ, і Міноборони. У них свої були списки, коли вони, кому вони ще дарували. Тому ми навіть не знаємо, яка їх кількість на руках зараз у кого. І тому я певен, що і у Пашинського ГЛОК, з якого він стріляв на гарни, також залишиться. Все у всіх залишиться. Гаразд, давайте, в нас є телефонний дзвінок, я дуже прошу коротко, ви в ефірі, будь ласка, ваше питання. Алло, то я зараз в ефірі, так? Да? Так, будь ласка, говоріть. У мене такий от вопрос к студії. Вот сейчас вот всюду передают, что будут кодироваться с 20 числа, кодировать все наши каналы. На что хотят, чтобы мы слушали только Путина, потому что я, например, живу в сельской местности. Вот, и я пенсионерка, не собираюсь платить вот за вот это животство нашей, извините, администрации, или я не знаю уже кого. Вот сейчас показали эту дуру, это черновой с этим автоматом, это надо всех проверять на психиатрию. Гаразд, прошу, закликаю вас до коректності. До коректності. У нас є... Дякую, закликаю вас до коректності. І вас, і всіх, хто буде дозвонюватися. Не треба образ. На вибір, бо тому що я, власне, теж був у мами зараз на свята, і я вам скажу, що от мами супутникова тарілка, вона дуже любить росіян дивитися оті «Жді мене», оці такі, знаєте, сльозоточиві програми, і там теж виникає всюди, що з 20-го буде заборонено, закрито. Хтось готовий на цю тему відповісти? Що буде після 20-го для кабельного канали, і для... Там всі канали, якщо не помиляюся, то просто злупити бабло черговий раз людей. Ну, там авторизовані, вони хочуть контролювати, телевізійники хочуть контролювати, куди потрапляє їхній сигнал, і що воно тільки, якщо не помиляється, через кабель. Тобто для людей це буде краще? Ну, там будуть просто авторизовані. Питання в тому, що є багато, що є провайдери, які піратствують просто. Це мінімум 75 гривень щомісяця. Ну, я точно не володію темою, наскільки я знаю, це питання більше до телевізійників, це вони хочуть контролювати. Якщо ви не маєте що доповнити до цієї теми, я хотів би, власне, бо у нас з цими святами, якось так, знаєте, оце зараз була і авіатроща, і вискочила тема Донбасу. І я от сьогодні спілкувався з своїми друзями з Луганська. І ви знаєте, в нас чи не єдиний канал, який дозволяє дозвонювачам навіть з непідконтрольної української території. І чисто з поваги до тих людей, які зараз на непідконтрольній території Донецької та Луганської областей, індустріальної частини Донецької та Луганської областей. Ваші, можливо, чи побажання, чи прогнози, як буде розвиватися ситуація зараз, коли почнуться знову пленарне засідання, стосовно наступного кроку президента, якого вже від нього очікують не тільки Росія, але й міжнародні геополітичні гравці, тобто надання спеціального статусу. Що чекати цим людям? Ну, я думаю, що спеціального статусу, ну, Зеленський заявив, що вона спеціального статусу в Конституції нічого запроваджувати не будуть. Я думаю, що нічого вони запроваджувати не будуть. Тобто він виступає... Ну, він офіційно заявив, вони цього робити не будуть. Ну, там ситуація, насправді, така досить дивна, оскільки він, Зеленський, каже, так, ми будемо проводити ревізію мінських домовленостей, там, в питаннях це статусу, там, етого, амністії, там, виборів, а по факту потім підписує комуніке в Парижі, де написано, що всі сторони виражають готовність до повної імплементації мінських домовленостей. Тому, і наскільки я знаю... Якщо мінські, імплементація мінських домовленостей, це означає, що має бути надання особливого статусу. Ні, ну, питання в якому вигляді. Питання в коли. І в якому вигляді. Наскільки я знаю, комітет зараз, той, котрий з питань цих окупованих територій, він напрацьовує ось драфт цих законопроєктів. Не зрозуміло, коли їх будуть показувати суспільству, так, ось в якому вигляді вони будуть. Але я певен, що
зустрічі наступної в нормандському форматі в квітні місці не буде, якщо Зеленський не зможе ось скажімо так, презентувати Меркель, Макрон і Путіну українське бачення ось рамкових цих документів. Якщо не буде цієї домашньої роботи, то напевно не буде зустрічі. Це вже інше питання. Будуть вони там сприйматися чи не будуть, будуть вони голосувати чи не будуть, але ось ця робота вона буде всі ці 3 місяці йти. Я думаю, що врешті-решт в найближчі півроку буде ясність. Чи зможе Зеленський там якось просунутися по врегулюванню кризи, чи він буде продовжувати лінію Порошенка на, знаєте, таку концепцію ні війни, ні миру і саботаж мінських процесів. Дякую. А тепер вам по хвилині, почнемо з вас, побажання тим людям, які зараз на непідконтрольній Україні території, власне, вони теж святкують, вони теж християни, і вони теж потерпають від інформації, яка лунає з українських телеканалів, і в інтернеті, і ті всі Чорновол показують з автоматами, ті всі, як знущаються над журналістами в прямому ефірі. Власне, що б ви їм поважали, який би аргумент їм запропонували, щоб вони отримали непереборне бажання повернутися в лоно України, матерної України? Ну, знаєте, менше телебачення дивитися все ж таки. Це раз український, це говорить експерт на телебаченні, перепрошую. Ні, я маю на увазі за такі хайпові речі. Ні, аналітиків треба слухати, таких як ми, тому що ми все ж таки не хайпом займаємося. Не політики, ми розбор... а аналітики. Ми розбором цих хайпів займаємось. Там, да. Ну, звичайно, бажаю все ж таки здоров'я, миру. От що я можу тільки побажати в даному випадку. І ну, розуміти, що ну, багато чого, ну, у нас багато чого до цього в країні відбуватися, але все ділити на 25 або на 100. Ваші 30 секунд. Я думаю, що може ключово побажати, щоб більше сподівалися на власні сили, а не на українську державу, тому що ми бачимо, що у нас 5 років триває конфлікт, але якоїсь допомоги в цьому випадку ми бачимо. Ой, щоб у нас Нацрада не хлопнула за заклики. У нас лише можна сподіватися, що хоча б питання соцвиплат буде вирішене, щоб може не раз на місяць їздити, а хоча б раз на рік. Тобто, це... щоб спростити бюрократизацію процесів, а так дійсно розраховувати на власні сили більше треба всім. Це ганьба. Отож, я дякую нашим гостям. Це була програма Prime Analytica. Усі наші програми ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Також долучайтеся до нас в Facebook, Instagram, Twitter та на YouTube. Не перемикайтеся, попереду ще багато цікавого.